Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні в нашій студії працюють представники українського об'єднання патріотів «УКРОП», і ми говоримо сьогодні про монетизацію субсидій. Отже, Олег Шестак, голова Сумської міської партійної організації українського об'єднання патріотів «УКРОП», і Віктор Зацепін, начальник юридичного відділу Сумської обласної партійної організації «УКРОПу». Вітаю вас, шановне панство, в нашій студії. Вітаємо. Отже, монетизація субсидій. Люди дуже довго чекали, тому що було багато розмов про це, як це уявляли люди, як це поставила влада. Сьогодні давайте поговоримо. Отже, з 1 березня на картку Ощадбанку кожна людина, яка отримує субсидію, має отримати якусь певну суму і потім з неї заплатити за комунальні послуги. Чому саме сьогодні вжиті такі заходи влади? Для того, щоб відповісти на це питання, давайте спочатку трошки екскурс в історію. Тому що намагання влади ввести монетизацію, вона не вперше. Говорили про це дуже довго. Дуже довго говорили, але були порожні обіцянки, були роз'яснювальна робота, але ж декілька років жодних дій наш уряд не здійснював. Так, в 2018 році два рази були внесені зміни в закон, який регулює субсидії. І ми хочемо зазначити, що ці два рази лише ужесточали ті вимоги до субсидіантів, які законодавець ставить. Законодавці всіми шляхами намагаються зменшити як розмір надаваємої субсидії. Так, і кількість субсидіантів. Так, це вірно. Хочу зазначити, що станом на 1.01.2019 року кількість людей, які отримують субсидії, зменшилась на 42%. Якщо взяти сюди і зменшення самого розміру субсидії, то... І при тому, що ціни зросли. Так, то можна сказати, що дійсно влада, ну, скажімо так, ужимається в цьому питанні. І якщо проаналізувати, скільки ж держава планує витратити коштів, то ми побачимо, що більше ніж на 16 мільярдів, прошу вибачення, гривень зменшилось розмір субсидій, які повинні виплатити в 2019 році. Відповідно до прийнятих змін, ці субсидії надаються лише до кінця опалювального сезону, тобто до травня місяця. Що буде після травня місяця, нікому не відомо. Чому? Тому що старий механізм надання субсидій вже скасований, а новий є тимчасовим. Це важливо. Після травня місяця у всіх, хто отримує субсидії, стане питання, а що ж робити далі? Вони знають, що для отримання субсидії необхідно мати мобільний телефон. Номер мобільного телефону повинен бути зазначений в заяві. І це наразі є дуже велика проблема. Ми про це не думали, законодавець, мабуть, також не згадував. Але якщо в місті, мабуть, у всіх більшості є мобільний телефон, то у селах, у віддалених селах, у хуторах, де і покриття такого нема, у більшості людей поважного віку, скажімо так, мобільних телефонів немає, вони відсутні. І особі для того, щоб отримати субсидію, спочатку необхідно поїхати до міста, придбати телефон, який коштує, ну, мінімум 500-600 гривень, придбати стартовий пакет мобільного оператора. Навчитись працювати з телефоном. Так, і там по 60, по 80, по 75 гривень, в залежності від тарифу, сплачувати кожен місяць. І це ще не все. Деякі телефони приймають так звану кирилицю, тобто англійським шрифтом українські слова. І особи похилого віку на маленькому екрані з вадами зору прочитати цей текст, ну, практично неможливо. І про це також ніхто не думає. І це дуже велика проблема. Грошові кошти до 5-го числа нараховуються в відділення Ощадбанку. Ощадбанк ці кошти пересилає отримувати надавачем субсидій, надавачем комунальних послуг. Залишок оплати за комунальні послуги, а Ощадбанк смс-повідомленням повідомляє особу, якій надається субсидія. Тобто особа повинна відкрити це смс-повідомлення та прочитати, скільки ж грошей їй необхідно доплатити. У випадку, якщо вона це не зробить, то з 1 травня 2018 року будуть йти штрафні санкції від ЄПІНІ. І кошти ж та не живі. Тобто
особа... А чому не живі? Людина отримує кошти. Ні. На банківську карту. На банківську карту. Так. На особовий рахунок. А що банк сам пересилає ці кошти. І у випадку економії, лише у випадку економії, особа по закінченню опалювального сезону може забрати надлишок. Угу. Тільки тоді. А надлишку може і не виявитись. А може і не виявитись. Ага. Пане Олеже, ви можете додати щось по цьому питанню? 22 февраля того року. Негадано, неждано, ні з того, ні з сього, Кабінет міністрів збирається і приймає постанову, согласно якої люди, які отримують субсидію, тепер її отримують живими деньгами. Делается это, как всегда, задним числом, то есть с 1 февраля. Вроде как в стране денег нет, и тут вдруг 9 миллиардов каждый месяц надо выдать людям живыми деньгами. Смотрим на действие постановы, срок действия постановы. Действует на 2 месяца. Мы знаем, что Украина вошла в избирательный процесс. И как раз вот эти выплаты припадают на март и апрель месяц. С чем связано? Вот буквально на этой неделе люди начали получать письма счастья, в которых Министерство социальной политики расписывает, благодаря же кому вот получили, люди получат вот эти вот средства. Недвусмысленно дается понять, кого люди должны отблагодарить. Мы считаем, что это узаконенный, прямой подкуп избирателей за бюджетные деньги. То есть за деньги наших налогоплательщиков сегодня один из кандидатов прямым текстом, используя структуру Кабинета министров, говорит о том, что вот он чуть ли не единоличным решением решил людям выплатить деньги. В народе это уже прозвали Петя на тысяч. Меняются у нас руководители государства, но принципы и подходы, в том числе к использованию бюджетных денег и админресурсов, остаются неизменными. Еще в памяти свежа одного из политиков выдача в Сбербанке людям вкладов. Да? Сегодня мы получаем практически то же самое, только под другим соусом. Нам бы очень хотелось, чтобы люди это понимали. Особенно понимали это пенсионеры, потому что им вот эта вот монетизация субсидий, она придет с выплатой пенсии. И пенсионер должен понимать, что это не надбавка к пенсии. Это на сегодняшний день так называемая монетизация. И вот те деньги, которые пенсионер получит, он просто обязан заплатить, взять и отдать, пойти заплатить за коммунальные услуги. Почему он это обязан сделать? Потому что государство позаботилось уже о пенсионере. И с мая месяца введены штрафные санкции за неуплату коммунальных услуг. В чем мы видим сегодня риски монетизации? Мало того, что это вымывание огромных денег из государственного бюджета, это первое. То есть за наши с вами налогоплательщиков деньги, особенно за деньги тех людей, которые не получают субсидию, таким образом кто-то пытается получить, определенный человек получается, хочет получить политические дивиденды. Но это плохо, но с другой стороны мы можем получить огромное количество неплатежей. За коммунальные услуги. До речи, почему? Уже были такие побоевания. Почему? Да. Потому что человек, когда получит эти деньги, вот они живые, гривны в руках, да? Кто-то сознательный пойдет заплатит за коммунальные услуги, а может быть кому-то будет более важнее купить себе медикаменты или продукты питания. Мы можем из-за вот таких вот действий власти получить... неконтролируемую ситуацию потом по платежам. Резкий рост задолженности. Резкий рост задолженности, да. Несмотря на то, что этот шаг с нашей точки зрения политический, для партии УКРОП очень важно, чтобы каждый человек, который все-таки имеет право получить эти деньги, он их получил.
С пенсионерами понятно, им придут вместе с пенсией, кто получает в банке, там, не имеет значения в каком, кому почтальон приносит, они принесут вместе с пенсией. Но есть категория людей, которая работающая и получает этот субсидию. Им для того, чтобы получить деньги, им необходимо будет обратиться в Ощадбанк. Представьте, какие сейчас будут очереди. В Ощадбанк можно обратиться либо в живую очередь, либо можно зайти на сайт и записаться по электронной очереди. Каким человек по очереди попадет на сегодняшний день уже в Ощадбанк за получением этих денег, мы не можем понимать. Да? А платежки вот уже придут. И придут уже без учета субсидий. А по ним надо будет уже заплатить. Очень важный момент. Через 2 месяца, по истечению действия постановы Кабинета министров, эти деньги, которые люди не успеют взять, государство их заберет обратно. Всех, у кого возникнут вопросы, проблемы, касаемо получения субсидии, вот этой вот монетизации, если вопросы по Ощадбанку будут возникать, всех приглашаем в наш партийный офис, Харьковская 5/1, офис 303. Мы нададим вам очень понятную, быструю, квалифицированную консультацию для того, чтобы вы вовремя могли получить эти деньги и ими воспользоваться. Но все-таки хотим предупредить людей. Эти деньги все-таки лучше потратить на погашение коммунальных услуг и платежей. Почему? Потому что по окончанию отопительного сезона государство проведет перерасчет. Они заберут субсидию, заберут монетизацию. И у людей, у которых не платили или платили неправильно по платежкам, возникнут очень большие долги. Субсидия, розмір субсидії. По великому рахунку, це дві складові. Перше, це соціальна норма споживання тих комунальних послуг, на які вона надається. І друге, сукупний доход сім'ї. Як я зазначав раніше, весь 2018 рік наш уряд намагався зменшити соціальні стандарти. Тобто, в зв'язку з чим і зменшився розмір тої оплати, яку держава гарантує. Зрозуміло. Це по-перше. По-друге, в цьому році збільшилась мінімальна заробітна плата. А в деяких випадках доходи сім'ї стали тотожні. Це теж, на нашу думку, є деяка маніпуляція. Субсидії взагалі, таке явище, яке не дозволяє взагалі там братися за енергозбереження, за економію ресурсів. Тому що люди привикли, що прийде субсидія і погасять всі ці витрати і все інше. Надання субсидії – це не подачка держави, це ж вимоги Міжнародного валютного фонду. Як уже держава їх виконує – це інше питання. Чому вона так робить? Ну, ми всі знаємо, мабуть, в бюджеті грошей не вистачає. Ну, певна річ, що так. Наша задача обща і партії «Укроп», і Ощадбанка – зробити так, щоб кожен чоловік вовремя, в сроки отримав ці гроші, і щоб ці гроші не повернулися в бюджет. Що стосується субсидій, давайте ми визначимо. Сьогодні не вина людей, що вони оказались за чертою бідності, і благодаря нинішньому правительству і нинішній владі вони вынуждені стояти в очереди в Ощадбанку, щоб отримати ці копійки для того, щоб оплатити комунальні платежі. Тому що сьогодні рівень заробітної плати не відповідає уровню оплаты коммунальных услуг. Это безголовость нынешней власти, которая загнала людей за черту бедности. Я вообще считаю, что субсидия как таковая вообще не имеет права существовать. Люди должны получать достойную заработную плату для того, чтобы им хватало и на лечение, и на питание, и на оплату коммунальных услуг. В Украине есть достаточно и газа, и нефти, и всего остального, и электроэнергии. Украина является главным в Европе по экспорту электроэнергии за рубеж, а сегодня люди не могут заплатить за ту электроэнергию, которую они потребляют, и вынуждены просить субсидию. В какой стране мира еще такое возможно? Только в Украине. Когда у нас мы достаточно обеспечены сырьевое государство,
И люди вынуждены с протянутой рукой у власти. Власти сегодня выгодно, чтобы люди получали вот эту тысячу Петину, да, и боготворили там одного из кандидатов, который там кинул какую-то там копейку людям для того, чтобы они оплатили коммунальные услуги. Бедными людьми легче керувати. Бедными людьми, правильно, вы, вот так получается так, что сегодня нынешняя власть всех загнала за межу бедности, а теперь с февраля месяца вдруг там приняли постанову и решили дать немного людям денег. Мы сегодня пенсию не повышаем, 9 миллиардов раздаем просто так. Дорог в Украине нет, зато мы 9 миллиардов перед выборами, пожалуйста, возьмите живыми деньгами. Проехать негде. Про медицинское обслуживание я вообще молчу. Зато вот кабинет министров у нас настолько богат, что по 9 миллиардов гривен мы можем каждый месяц отдать. Куди ця політика приведе? Замість субсидії повинні бути державні програми, які заставляють народ економити, така як тепла оселя, так і ще інше. Тобто, ну це робочі місця, нормальні зарплати, да, і нормальні от те, що ви говорите. Так, коли буде споживати особа стільки, скільки їй необхідно, відповідно до норм. І за це вона зможе заплатити власними коштами, тому що вона заробляє багато, а тратить мало. Тоді і субсидія не буде потрібна. Але ж цього влада не розуміє. Це хибний напрямок, на мою думку. Дякую за нашу розмову. Я думаю, ми повернемося до неї ще не раз, тому що тема дуже актуальна для наших людей. Я нагадую, сьогодні в нашому ефірі працювали представники Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Олег Шеста, голова Сумської міської партійної організації «УКРОПу», і Віктор Зацепін, начальник юридичного відділу Сумської обласної партійної організації Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.